А Мар'янка сказала, що вони коло джерела побачили якусь постать. І сказала, що то причиста діва. А я знаю, я злякалася. Чому так? Чому нам? Чому воно таке? Ми такі... Да, сразу ви себе поставили такий вопрос. Ах, як? Негідні, це якось так, ну, грішні, звичайні люди. Це ваша мама, так? І це мама мого чоловіка. Да. Уйшли вибики. Що одніх це, якщо за ним взяли? Розумієш? Що Марія сказала? Що від вас хоче? Чого це з'явило? Це перший день. Перший день? Вона казала, що вона прийшла допомогти. Мовила, що прийшла помоць. Каже, що це одні таке конкретно. А від вас що хоче конкретно, не казала? Висмився, кожен день молила вервицю. Щоб ще молили кожен день буженіця. Ну і так, ми поговорили, вона пішла додому. І дівчатка прийшли, я запиталася, чи то є правда. Альона сказала, що так, то є дійсно правда, вони бачили. Ну, потім отець Петро сказав, що якщо знову та постать з'явиться, то треба її просто перехрестити, щоб впевнитися, що то є, ну, це то є чист. Так, так. В грудні 31-го я приїхав з Жичами. Вже не завжди жити до джублик. З того дня можна мовити, що було започатковане згромадження найшеншої родини, об'явлення найшеншої родини. На славу Марії. З перших днів появи джубликом почали цікавитись як віруючі, так і священники. Тут служать служби Божі. І під керівництвом отця Атанасія проводиться регулярна духовна програма. Пам'ятайте, що там є зараз присутня також Марія. Що вона стоїть і дивиться на вас. І пам'ятайте про те, що не всі, хто набирає воду з джерела, можуть отримати воду святу з того джерела. Коли працювали ще над фігурою Матки Божої, мислили ми о тим, який напис дати під ту фігуру. Вона повідомила написати Матка всіх християн. Всіх християн. Матка всіх християн. Головним її посланням є послання з'єднання всіх християн. Щоб всіх християн тут на тому місці об'явлення об'єдналися. На підставі милості і молитви. І вже за півроку, в чому півроку, був розказ поставити крыж посередку гори за з'єднання всіх християн. І Богородиця мовила, що пшежлюдлі, щоб ще модлити символ віри 10 раз за з'єднання всіх християн. Тим, хто приходить на місце об'явлення. Отець Атанасій для джублика є його душпастирем та охоронцем всіх подій. Ще до цього Діва Марія його попросила, щоб він вийшов з конгрегації. Відносно отця Атанасія, щодо тих проблем, коли настоятелі наші вимагали від нього покинути джублик і зайнятися тільки справами боронівськими, я також пробував його в цьому переконати. Тобто, я йому менше більше казав так. Давай зробимо так, щоб ти не виходив з нашого чину, щоб ти залишився монахом, васильянином, але щоб ці настоятелі нашого чину когось іншого призначили тут,
як душпастирем чи головним, а ти би так якби допомагав і послухав настоятелів, оставшись в Боронєві. Він перше був згодився, а потім передумав. Я не знаю чому, може йому не було легко вибирати. Добре одно і добре друге. Як правильно, людина повинна обирати більше добро, коли є два добра. Я вважав, що більше добро остатися в чині і не покинути це якимось компромісом, це зберегти. Я того не хотів робити і повідомив, що того не зроблю, допоки сама Богородиця не прийде і то мені не повідає. Ну і тоді одна з дівчат, Альона, повідомила, що ну то прийде. Я поїхав до себе до кляштору. Я був велим ігуменом, переважаним в Боронєву монастирі в Безвіяні. І тої ночі побачила Марію. По раз перший і останній. Утром приїхав на місце об'явлення. Спитали у Альони, що зі мною було прийшли ночі. І дівчина відповіла, ну як хотіли ще бачити Богородицю, то бачили ще. І тоді написав пожадання о виход з ордену Отця Безвіяні. Ну було, що мама казала, що якщо то я набрехала, то ну, Бог буде карати. Я й мама говорила, що єжелі схламала, то буде покарана Богом. Єжелі схламала, що віді Марія. Щоб Киби то не було правди. Так, якби то не було правди, то буде дуже покарана Богом. Прочани у Джублику були свідками декілька неабияких явищ. Одного разу посеред ночі дивне світло засіяло на другий хрест хресної дороги. Оленка разом із своєю матір'ю побачила постать Богородиці. Світло побачили і останні присутні, навіть зробили відеозапис. Що змінилося з тих пор у вашій сім'ї? Багато чого змінилося. Угу. Розкажіть кое-що. Я знала, якось я допомагаю. Теж я була через ці переживання, це що захворіла дуже, і можна сказати, Джублік мене врятував. Бо ті молитви отця Атаназія, бо він я дуже так. Які це були заболівання, тому що там, ну, там конкретно не говорить. Як вам сказати, заболівання то просто головна біль. І все. Так. Але коли потрапила до лікарні, то всі аналізи були чудові. А, все нормально. Всі нормальні. Uh-huh. І от просто як? Вмираю і все. Uh-huh. А нічого, ніякого результату немає. Ну і отець прийшов, попросту забрав мене з лікарні і молився спочатку він, бо як в писанні написано, що треба звертатися до священників. Ну так і сталося. Він молився, і по тому я сама могла йти до на службу, приступати до сповіді, до причастя, і так я з тієї хвороби вийшла.